Вже 8 років співачка Фергі знаходиться у статусі незаміжньої жінки. За цей час зірці приписували чимало романів, проте вони нічим серйозним не закінчувалися. Тож співачка вирішила не гаяти часу марно і вступила до клубу знайомств. Білявка регулярно ходить на сліпі побачення. Артистка впевнена, це найкращий спосіб швидко оцінити переваги та недоліки потенційного бойфренда. Щоправда, поки її спроби не увінчалися успіхом. Варто зауважити, що таке захоплення Фергі не схвалює колишній чоловік та батько її сина Джош Дюамель. Екс-коханий зірки вважає, що це повна маячня. І таким чином співачка не знайде нормального чоловіка. Схоже, 45-річний актор має намір відновити стосунки з колишньою дружиною. При цьому причиною їхнього розлучення стала зрада Дюамеля. Нагадаємо, що американці застали в компанії манекенниці, коли поп-діва була на останніх термінах вагітності.